Президенти Німеччини, Польщі та Ізраїлю вшанували 80-ті роковини повстання у Варшавському гетто. Жалобну церемонію провели у польській столиці. Разом із високими гостями Анджеєм Дудою, Франком Вальтером Штайнмаєром та Іцхаком Герцогом відзначити героїзм борців проти тоталітарного режиму прийшли і пересічні громадяни. Від початку Другої світової війни до Варшавського гетто нацисти зігнали понад 400 тисяч євреїв. Їм доводилося виживати у нелюдських умовах. Дехто помирав від тифу та фізичного виснаження. Інших відправляли до таборів смерті, звідки воруття вже не було. Рівно 80 років тому, 19 квітня 1943 року, євреї Варшавського гетто підняли повстання проти нацистських катів. Заколотникам не вдалося на рівних протистояти гітлерівській репресивній машині. Всіх лідерів повстання було страчено. Саме гетто зрівняли з землею, а 13 тисяч євреїв було вбито під час каральних операцій. На церемонії говорили про війну, яку Росія розпочала проти України. «Ніколи знову» означає, що не повинно бути такої злочинної агресивної війни в Європі, як та, яку Росія веде проти України. «Ніколи знову» означає, що ми непохитно стоїмо поруч з Україною, так само, як і Польща і інші союзники. Мене визволила з концентраційного табору радянська армія. Там було чимало росіян. І я вдячний тим, хто звільнив мене з німецького концтабору. Цю вдячність я принесу крізь усе життя. Але як я можу бути байдужим? Як я можу мовчати, коли сьогодні російська армія атакує свою сусідку, забирає її землі? Комісія Мінкульту з болгарками, поліція з автоматами та віряни Московського патріархату все одно їх відтіснили з іконами, прокльонами та малолітніми дітьми. У Києво-Печерській лаврі знову було неспокійно. Зранку комісія Міністерства культури оглянула три пам'ятки на території заповідника. Йдеться про галерею до ближніх печер, дзвіницю та вхід до галереї ближніх печер. У приміщеннях виявили не тільки безлад, а і недотримання протипожежної безпеки. За перебігом події стежив кореспондент «П'ятого каналу» Юрій Пугач. Усі деталі у його репортажі. Ранок середи. На територію Києво-Печерської лаври прибула комісія Мінкульту. Її супроводжує імпровізована хресна хода вірян. У планах представників держави оглянути кілька пам'яток на території. Однак будівлі вже традиційно зачинені і ключів комісії, вочевидь, не надали. Тож у присутності виконувача обов'язків гендиректора заповідника та його заступника доступ до будівель забезпечили, цитуючи міністра культури та інформполітики, за допомогою відповідних засобів, а саме болгарок. Це все було з болгарками, це все було без... Тільки один пульс не знімав. Комісії, зрештою, вдалося перевірити три пам'ятки – галерею до ближніх печер, дзвіницю та вхід до галереї ближніх печер. У приміщеннях повно сміття і цілковитий безлад. Після перевірки їх опломбували. І поки ці світлини коментували у соцмережах, на території заповідника знову стало гучно. Почали сходитися прибічники УПЦМП, які раніше вже блокували перевірки комісії Мінкульту. Проте цього разу приїхав і посилений наряд поліції. Комісія після перевірки пішла. А далі без коментарів. Самі віряни, вони стали штовхати поліцейських, бо вони ж там стояли. Вони проберлися, там був такий, ну, молодий чоловік, оця ж Кахановська, і інші стали кричати, потім вони підняли шарлети. Пошкоджили державне майно, це все зафіксовано. Прихильники УПЦМП заходять до пам'ятки. Мовляв, буцімто там зачинили людей і не випускають. Натомість самі усередині отаборилися і до себе пропускають не всіх. Такими діями навіть пишаються. Коротше, ми з Вікулі вирвали вот эту дверь, которую стояли, поліція опечатывала, что-то пыталась сделать, что-то вообще мутило. Вот она стоит, уже мы тут стоим. Мы тупо вырвали с Вікулі, вообще такую движуху делали, что это жесть. Вот. У мене п'ятий канал не підходить, мені хочуть брати мені інтерв'ю. Бо поки біля мікрофона вірянка УПЦМП, яка привела сюди малолітніх дітей. Скільки років вашим дітям?
6 до 11. Скільки всього дітей у вас? 5. 5 діток. А чому ваші діти з 6 до 11 років нині не в школі, а тут на території святині? Діти вийшли прогулятися лаврою і попали от таке ж доріліще. До вас тоді запитання як до матері. Чи гадаєте ви, що тут сприятлива обстановка для дітей, оскільки бачимо досить багато сварок, бачимо, що є і сутички бувають, бачимо і правоохоронців. Чи потрібно, вашу думку, бачити це дітям в такому досить юному віці? А потрібно моїм дітям вирости в обществі, в якому потім, от зараз вони бачать, що святое, а що не святое, що православне, а що не православне. Якщо потім, извините, буде йти гей-парад, йому рідно не отличить разницу, это хорошо или плохо. Может быть, я сейчас какие-то антиевропейские там высказываю идеи. Це антигуманні ідеї, антилюдські. І поки ця пані роздумувала над сказаним, хлопчина, який раніше вихвалявся виламаними дверима, сам напросився на інтерв'ю 5-му каналу. Просто таки під час словесної перепалки через мовне питання. 5-й канал, будь ласка, питання. До вас, попросите питання, правильно? То ставте. Мову не можете вчити. Питання таке. Яке ви бачите? За мир. За доброту, щоб ти був добрий, молись. Після того, як перепалка стихла, питання хлопець поставив. І отримав вичерпну відповідь. Яке рішення для Української православної церкви по всій Україні? От можете дотримуватися вимог закону, влади і Бога. На все воля Божа. Знаєте, пишуть у Біблії. Ви як хочете їх перевести? Не перебивайте мене. Ми не перебуваємо. Чекайте, я можу вирішувати, кого мені перебивати, кого не перебивати, друзі. Та далеко втекти хлопцеві, який вихвалявся протизаконними діями, не вдалося. Його затримали правоохоронці. Да, ребята, короче. Мене забирає поліція. Поки один фігурант у машині поліції, до іншої фігурантки приїхали медики. Найзапекліші прихильниці у ПЦМП Вікторії Кухановській викликали швидку через проблеми з серцем. Фу, а що це таке, кроволоч? Від госпіталізації відмовилася, а від прямого етеру у своїх соцмережах – ні. Тим часом кияни звернулися до знімальної групи 5-го по допомогу в розголосі, бо зафіксували у печерах лаври кричущі, на їхню думку, факти. Тільки ви спускаєтеся до дальніх печер, можна побачити те, що висіли ікони, проте вони кудись зникли. Цікаве питання, куди саме. Так само на вході в печеру зникла величезна ікона. І прийшовшись також по території саме дальніх печер, із усіх моч, які там продемонстровані, знаходяться, видно, аби що це були святі, саме 4. Тобто є руки або ж є ноги, видно це. На інших же демонструється просто така картина. Повністю обмотане, нічого відкритого немає, не зрозуміло, що і хто там лежить. Цими відеозаписами Любов уже поділилася і з українськими та міжнародними ЗМІ, і з правоохоронцями. Каже, чекає на реакцію Мінкульту і керівництва Києво-Печерської лаври. Юрій Пугач та Ігор Костюк, 5-й канал. Цей та інші матеріали наших кореспондентів завжди можете переглянути на Ютубі 5-го. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти, ну і стріми наживо із цікавих та актуальних подій. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Вікторію Кохановську, найбільш затяту захисницю ПЦМП в Лаврі, ймовірно, затримали. Про це повідомляють телеграм-канали та фейсбук-сторінки прибічників ОПЦМП. Зокрема, телеграм «Міряни». На вечірньому відео видно правоохоронців та людей, які намагаються заблокувати авто поліції. Прибічники Московського патріархату пишуть, що це, цитата, «викрадення Кохановської». «5-й канал» зараз намагається отримати коментарі від правоохоронних органів.